133 удари по Запорізькій області. Під вогнем росіян минулої доби опинилося 20 населених пунктів. По них цілили з артилерії, керованими авіабомбами. Росіяни продовжують нищити цивільну інфраструктуру регіону. Тільки за минулу добу пошкоджено 3 житлові будинки. І детальніше про ситуацію в Запорізькому районі буду говорити з Олегом Буряком, головою Запорізької районної державної адміністрації. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. От, як я вже сказала, за минулу добу росіяни нанесли 133 удари по Запорізькому регіону області. І 20 населених пунктів були під вогнем. Чи є серед них населені пункти вашого району? І якщо так, то які наслідки цих атак? Це у вас інформація зранку. Сьогодні по Запорізькій області. Додайте до цього ще 9 ударів артсистем. В 13:40 Білінківська територіальна громада, це в мене правий берег Запорізького району, по об'єкту критичної інфраструктури були задані удари. І ще раз, це 9 артилерійських вистрілів було. Постраждалих немає, ні поранених, ні вбитих немає. Є пошкодження промислового об'єкту на території Білінківської громади. Вони знову починають цілити по об'єктах інфраструктури, по енергетичних об'єктах? Ні, це промисловий об'єкт сільського господарства, і це об'єкт не є енергооб'єктом по території. Але це потужне підприємство на території, яке дає робочі місця та забезпечує зберігання сільхозпродукції на території Запорізького району. На даний момент чи є загроза ударів в вашому районі? Загроза є постійно, тому що ми чекаємо, наша постійна армія буде руйнувати ці об'єкти інфраструктури, тому ми постійно закриваємо всі об'єкти, які у нас є, це і трансформаторні підстанції, це і насосні станції, це і газоперегонні станції. Тому працюємо постійно, де і що виявляємо і постійно закриваємо. Тому що ми так розуміємо, як тільки почнеться опалювальний сезон, то окупанти можуть почати відпрацьовувати по об'єктам критичної інфраструктури, щоб лишити нас пального або електрики, або водопостачання. Тому ми готуємось до цього моменту, коли буде. В прошлому році перші такі у нас удари були. Я вам даже скажу, я тут как-то готувався для себе. 10 жовтня у нас був перший удар по Дніпрогресу. Це якраз було 90-річчя Дніпрогресу, і в цей день у нас був перший удар по машинному залу. І таких ударів по Дніпрогресу було з прошлого по лютий місяць цього року було 4 удари. Що буде в цьому році, от зараз восени, я не знаю, але ми готуємось. Ви сказали про опалювальний сезон, коли почнеться. Тобто оця погода, тепла осінь, поки що відстроковує початок опалювального сезону? Чи все ж таки вже тепло в оселі жителів подали? Ні, у нас не потрібно, тому що дуже тепло на вулиці. І ми зберігаємо газ, тому що як тільки ж ми включимо опалення, то до всіх прийдуть квитанції сплачувати за отоплення, а у нас, ну, мене зараз всі окна в квартирі відкриті, тому що дуже тепло. Я сьогодні днем ходив в одній футболці, тому ну, зараз не потрібно, але все було готово у нас на 1 жовтня. Чітко по спискам всі об'єкти, які повинні бути включені, це і там і школи, і больниці, і ну не все, що потрібно у нас. Це у мене 141 об'єкт в Запорізькому районі, не включаючи місто Запоріжжя. По місту Запоріжжя там окремий план.
І ще хочу вас розпитати за жителів Запорізької області, зокрема, можливо, вашого району. Днями голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомив про те, що 600 жителів регіону перебувають у полоні росіян і на тимчасово окупованій території, і частина з них вивезена на територію РФ. От чи є серед них жителі Запорізького району? Що вам про них відомо? Кого брали в полон росіяни? Інформації по Запорізькому району людей, які в полоні, у мене немає. До мене такої інформації не доходило. Я бачив цю публікацію по поводу 600 людей, які знаходяться в полоні на території Запорізької області. Ну, це, як правило, люди, це більше чоловіки, от, у яких там перевіряють телефони, або хтось там на когось там написав щось і забирають людей, потім їх використовують, як фабрикують карні справи, або їх використовують на всіх роботах по будуванню от цих от фортифікаційних споруд і траншей, які вони зараз копають і заливають в бетон. Тому їм потрібні люди, і от цих людей якраз і використовують для цих робот. Дякую вам за інформацію, пане Олеже, і за те, що в цей вечір з нами були в ефірі. Це був Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації.